Конференція, присвячена 5-й річниці окупації Криму, відбулася в Туреччині. Її організували члени молодіжного крила Фонду дослідження тюркського світу. Подробиці далі в сюжеті моїх колег. Розповісти правду про окупацію – головна мета конференції. Її слухачі – науковці та студенти, які вивчають тюркський світ. Головний спікер – Ясін Бербєр. Він – голова молодіжного крила кримсько-татарської спільноти Стамбула. За допомогою відеоматеріалів, фотографій та документів розповідає, як насправді проходила окупація Криму. Більшість людей в Туреччині думають, що ситуація, яка склалася в Криму – це результат референдуму. Насправді це був незвичайний референдум, це були вибори під дулами автоматів. На жаль, про утиски, які зараз тривають в Криму, теж мало знають. Ми маємо це розповідати всьому світові, щоб був якийсь результат. Туреччина не проявляє потрібної чіткої позиції щодо анексії Криму. Так вважає голова молодіжного крила Фонду досліджень тюркського світу. Це, на її думку, пов'язано з тісними економічними зв'язками з Росією. Кожен раз, коли у нашої країни виникали проблеми з Росією, як у випадку зі збитим російським літаком, ми стикалися з серйозними проблемами. На жаль, в економічному плані ми не є сильною країною і залежимо від інших. Тому доводиться балансувати між принциповими позиціями і залежністю. Саме тому у випадку з окупацією Криму ми не можемо проявити достатню реакцію. Голова руху Туран Ерджан Урчав вважає, тюркський світ має триматися разом, щоб протистояти таким загрозам. Крим у мене асоціюється з Ходжали. Я не хочу, щоб в Криму сталася така трагедія, як в Ходжали. Для цього тюркський світ має об'єднатися та відстоювати цю проблему на світовій арені. Організатори конференції сподіваються, що молодь, яка отримала достовірну інформацію, поділиться нею з іншими. Та в майбутньому достойно відстоюватиме інтереси тюркського світу, зокрема і Криму. Емінеха Халіл, Владлен Мельников, Заман, АТР.